Світовим шоу-бізом крокує мода на арт і різноманітні мистецькі вибритеньки. Так, слідом за репером Джеймзі і поп-співачкою Леді Гагою, до модних тенденцій вирішила долучитися і Авріл Лавін. Днями в інстаграмі виконавиця презентувала обкладинку майбутнього іменного релізу. Як можна здогадатися, маленька дівчинка із гітарою підросла та вирішила податися у високий фешн. Кавер п'ятої збірки Avril більше схожий на рекламу парфумів або косметики. Голова виконавиці з ідеальною зачіскою і макіяжем у стилі My Chemical Romance виринає із купи чорних кришталиків. Власне, співачка пояснює серйозність свого луку новими тенденціями у творчості. Свіжий лонгплей видався, на її думку, більш мистецьким, вишуканим і професійним, ніж усі попередні. Темами пісень є не тільки стосунки між хлопчиками і дівчатками, але й більш глибокі і серйозні речі. Avril підкреслює й те, що не хоче бути занадто простою. Утім, такі сингли, як «Here is to never growing up» і «Rock'n'roll» зовсім не асоціюються зі словами їхньої авторки. П'ятий альбом співачки під назвою «Avril Lavigne» побачить світ 24 вересня цього року.